Слов'янську травмувався водій скутера та його пасажирка. Правоохоронцями було встановлено, що двоє місцевих жителів під час руху на скутері потрапили в яму. Внаслідок аварії чоловік 1971 року народження та його дружина отримали тілесні ушкодження. Наразі, за даним фактом, поліцією відкрите кримінальне провадження. Інформацію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. За попередньою кваліфікацією, статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами. Про це повідомляє Слов'янський відділ поліції.